Сьогодні ми разом з нашими партнерами Люксембурзьким Червоним Хрестом, Бельгійським Червоним Хрестом презентували вже відновлений центр реабілітації у Лютічі. На жаль, центр отримав пошкодження, після яких неможливо було проводити більше реабілітацію. Ми дякуємо Товариству Червоного Хреста Бельгії, Товариству Червоного Хреста України та Товариству Червоного Хреста Люксембургу. Завдяки вам ми розпочали свою діяльність з надання ефективних та якісних послуг особам з інвалідністю, а також людям, які постраждали внаслідок військових дій. Я родом з Луганської області. Почалося АТО. В 14-му році нас підірвали на міні. Ну і все, без сознання, на п'яті сутки прийшла в себе. Мені оторвало одразу одну ногу, а другу ногу вже питались привести в чувство, і хоча б, щоб вона вже працювала функції своєї, отримала. Ну, ні. Через соцзахист подаємо документи, це, в принципі, не дуже складно. І приїхати, таку отримати реабілітацію, коли ти тут, як вдома, це дуже, звісно, дуже вдохновляет, поддерживает и новые знакомства, и те же процедуры. Ты себя возобновляешь почти полностью. В Украине есть 3 миллиона людей с инвалидностью. Було 2,7, тобто ми вже бачимо за цих півтора року приріст більше, ніж 300 тисяч. У нас щодня відбуваються колосальні руйнування, зокрема, отакої реабілітаційної, медичної, соціальної інфраструктури. Враховуючи те, що Україна сьогодні витрачає колосальні кошти безпосередньо на війну і на оборону, на жаль, коштів на соціальні видатки і, зокрема, на ремонти, по суті, не залишилось. Тому дуже важлива підтримка і допомога міжнародних партнерів, міжнародних організацій, зокрема Червоного Хреста, тому що це, по суті, єдина можливість була відновити роботу цього центру. Сюди було докладено досить великі зусилля для того, щоб це сталося, і радий, що наразі цей центр відкрив двері вже безпосередньо для пацієнтів, які можуть тут отримувати допомогу. Загальний бюджет склав 14 мільйонів гривень, тобто тут відновлено декілька корпусів, відновлений басейн, зал лікувально-фізичної культури, приміщення їдальні, тобто тут досить багато роботи було зроблено для того, щоб забезпечити комфорт пацієнтам, комфорт нашим людям, які, на жаль, в тому числі постраждали і від військових дій. We are a long-term partner already for Ukrainian Red Cross, and we were always working from 2015 on to support Ukraine and Ukrainian Red Cross in rebuilding and reconstruction of health centers. And here it was really a joint willingness between Ukrainian Red Cross and Luxembourg Red Cross to rebuild this re-education center, because we know that there are a lot of disabled people, children, elderly, they need re-education so that they can have a better quality of life after. We can continue to support you, and we will be here even 10 years after. We will always be there next to your side.